Одесі розшукують невідомого, який напередодні підстрелив працівника місцевого житлово-комунального підприємства. Комунальник у реанімації в тяжкому стані. Вгатили йому в груди і руку. Попередньо поранення вогнестрільні. Сталося це в день. Стрілець заскочив свою жертву біля приміщення житлово-комунального сервісу в одному із спальних районів. Чоловік саме припаркував авто. Обличчя нападника не розглядів, той закрив його банданою. Місцеві замаху не бачили, чули лише кілька пострілів. Поліція вже озвучила попередні версії інциденту. Думав, що це зв'язано, во-первых, несколько первоначально дві версії. Це його служебна діяльність, а вторая – длящийся конфлікт.